Програма «Відкрита студія» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі «Дніпро». На хвилях Українського суспільного радіо програма «Відкрита студія». Вас вітають ведучий Віктор Жугін, режисер трансляції Олександр Сухач і інженер Наталя Назор. Шановні друзі, ну сьогодні у нас не зовсім звичний ефір. Я пропоную його провести студенткам факультету журналістики. І відразу надаю слово Мілані Головань, яка і проведе сьогоднішній ефір. Будь ласка, Міланочко. Дякую, Вікторе. Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на хвилях Суспільного радіо. Сьогодні ми поговоримо про перше весняне свято, а саме про 8 березня. У багатьох країнах світу цього свята немає в календарі, але в колишніх країнах СРСР його продовжують відзначати. Правильно це чи ні? Сьогодні ми спробуємо це з'ясувати. А допоможуть нам у цьому наші гості – Тетяна та Ірина. Доброго дня, дівчата! Привіт, Милано! Доброго дня! Дівчата, ви, мабуть, помічали, що напередодні свята 8 березня в мережі завжди виникає величезна кількість суперечок, яким вже тільки не вважали це свято – і радянським, і гендерним, і навіть тим, що принижує гідність. Яке це свято для вас, Тетяна? Взагалі, я дуже позитивно відношусь до цього свята, тому що для мене 8 березня – це символ початку весни, краси та гарного настрою. Мені приємно спостерігати за чоловіками з квітами та подарунками в руках. Також, напевно, приємно бачити позитивні емоції жінок, які отримують ці подарунки. Я не побоюсь це промовити, але для мене цей день саме світлий та саме святковий в році. Мені подобається, що чоловіки бажають виразити свою повагу до жінок та, напевно, здивувати, подякувати за їх працю та турботу. Мене також вражає, коли чоловіки в цей день намагаються захистити своїх улюблених жінок від праці та побутових проблем. Саме 8 березня на вулицях можна спостерігати безліч гарних жінок з квітками в руках. Ці жінки несуть якусь теплоту та любов в цей всесвіт. Тож, я думаю, що це свято, напевне, моє саме найулюблене, порівняне навіть з днем народження. Тож, я дуже поважаю це свято та завжди чекаю його. Дякую. А що ви, Ірино, думаєте з цього приводу? 8 березня, як на мене, це Міжнародний жіночий день. Здавна це було свято, день пам'яті, солідарності усіх жінок щодо боротьби за їх права. Але, на жаль, зараз це свято трансформувалося, а можливо і не на жаль. Це свято, як вже казала Тетяна, краси, любові, жіночої краси. Тобто, так, наразі це просто дуже гарний, добрий весняний день. Дійсно, Катерина казала, що це Міжнародний жіночий день, і я б хотіла розповісти невеличку історію виникнення цього свята. Все почалося 28 лютого 1908 року, коли більше 15 тисяч жінок пройшли маршем через весь Нью-Йорк, вимагаючи скорочення робочого дня і рівних умов оплати праці з чоловіками, а також за надання виборчого права жінкам. У 1909 році в США був проголошений Національний жіночий день і відзначався він в останню неділю лютого до 1913 року. Переломним моментом стала зустріч з американською соціалісткою і комуністкою Кларою Цеткін. І саме Цеткін в 1910 році на другому інтернаціональному з'їзді запропонувала заснувати Міжнародний жіночий день, під час якого жінки будуть влаштовувати мітинги і ходи для залучення громадськості до своїх проблем. Ось так от це було. Ірино, ви підтримуєте фемінізм. Я знаю досить багато історій про те, як феміністкам дарували квіти, а ті їх не брали, бо такі подарунки начебто принижують жіночу гідність.
От ви вважаєте квіти на 8 березня принизливими? Якщо так, то чому? Розумієте, боротьба за жіночі права – це в першу чергу саме боротьба. І 8 березня – це пам'ятка про ту працю, яку зробили феміністки минулого задля комфортного майбутнього наших жінок. Тому для радикальних феміністок цей подарунок, ці квіти, вони незрозумілі, тому що вони не бачать нічого веселого та смішного в цьому весняному дні, тому що в боротьбі, звичайно, нічого позитивного бути не може. Саме для мене у даруванні квітів немає нічого принизливого. Це ж всього тільки знак уваги, невеличкий подаруночок, котрий жінка може отримувати не тільки 8 березня. Дякую. Таню, а ви говорили про те, що 8 березня – це свято квітів і подарунків. Скажіть, це обов'язкова умова? А от якщо так станеться, що ваш хлопець не подарує вам квітів, забуде або не зможе, чи щось ще станеться, це вас засмучить? Звичайно, я дуже засмучусь з цього приводу. Для мене це дуже важливо. Так, можна, звичайно, багато і красиво розмірковувати, що подарунки не головне, головне увага. Ну і згадати інші думки на цю тему, що, мов, по-справжньому любляча жінка – зобов'язана любити не за подарунки. А якщо ображається на їх відсутність, то вона меркантильна стерва, як мінімум. Погодьтесь, навіть дешевенький букет, який по кишені будь-якому бідному студенту, говорить про справжнє ставлення до дівчини набагато красномовніше, ніж символьні красивні слова. І складно складених зізнань у неземних почуттях. Взагалі, причини, по якій чоловіки не бажають витрачатися на жінку, зазвичай не дуже хороші, починаючи від банальної скнарості і зневазі до почуттів жінки, закінчуючи міркуваннями про те, що ця жінка – тимчасове явище в житті. Тому завойовувати її розташування і тим більше вкладати в це гроші абсолютно ні до чого. І всякі відмовки щодо того, що, мовляв, не знає, що подарувати, не вміє дарувати подарунки – всього лише відмовки. У мене був хлопець, який подарунки дарувати, ну, насправді не вмів. Він просто завжди питав, чим він взагалі міг би мене порадувати. Може бути, це не дуже романтично, але зате людина щиро намагалася. Я завжди отримувала подарунок на 8 березня від коханої людини декілька разів, а от від батька все життя, напевно. Катерина, у вас бувало таке, що ви не отримували презенти на 8 березня? Ні, на щастя, такого ще не сталося. Усі мої колишні хлопці та наразі мій теперішній чоловік, усі люблять мене балувати та, звичайно, дарувати щось. З приводу фемінізму. Якщо фемінізм минулого – це про те, щоб відстоювати свої права і бути на рівні з чоловіками – то в чому суть нинішнього фемінізму? Адже, по суті, у жінок є все, що вони, за що вони боролися у минулому. Нинішній фемінізм має право на існування, але все ж таки, якщо він адекватний і не радикальний. Все, що занадто, все погано. Але феміністки сьогодення багато уваги приділяють зовнішності, а саме прийняттю себе в тому вигляді, в якому кожна жінка існує, без дієт і пластичних операцій. Що в цьому поганого? Окремо і гостро стоїть проблема насильства і зґвалтувань, а також домагань. Такі рухи, як, наприклад, MeToo, SlutWalk, раз у раз привертають увагу до проблем жінок, їх право одягатися і виглядати так, як їм хочеться, без ризику бути зґвалтованою. Гостро стоїть і проблема насильства в сім'ї. Дівчата, скажіть, будь ласка, як у ваших родинах святкується 8 березня? Може, є якісь сімейні традиції цього свята? О, це взагалі дуже приємне питання. У нашій родині цінують і люблять день 8 березня. Чоловіки нашої сім'ї завжди з великим завзяттям і бажанням вітають жінку. Жінку, матусю, бабусю. Ми завжди в цей день влаштовуємо сімейне застілля. Ми завжди запрошуємо друзів і рідних і насолоджуємося настанням весни. В нашій домівці завжди пахне квітами та панує атмосферою кохання. Батько рано їде та купує квіти для мами та для мене. Ми з родиною на машині їдемо в село вітати нашу улюблену бабусю.
та смакуємо пиріг, який вона нам готує. Саме в цей день у кожного члена моєї родини дуже гарний настрій та самопочуття. Угу. У нас теж є така традиція робити сімейну вечерю, де ми збираємося всі разом, всі один одного вітають та святкують прихід весни. А вночі я збираюся вітати своїх подруг в караоке. Дякую. А от ще хотілося б стосовно фемінізму, як такого радикального. Можна сказати, що всі поняття початкового фемінізму, вони досить перекручені. І, звичайно, сучасний фемінізм перетворився в радикальний бодіпозитив. Всі, напевно, бачили фотографії дівчат з волоссям під піхвами, які вони фарбують в різні кольори, або товстушок, які постять фотки в соціальні мережі і взагалі не роблять ніяких спроб схуднути або щось зробити із собою, тому що хочуть, щоб їх приймали такими, якими вони є. Початковий бодіпозитив передбачав прийняття себе і свого тіла з недоліками. Або ти інвалід, або щось з тобою не так. Може, це якісь вроджені вади. І як ви до цього ставитесь, що все так перекручено? Чи варто щось з цим робити? Або слід просто заплющити на це очі і хай як буде? Чесно кажучи, я не знаю, що з цього можна зробити, тому що, мабуть, усі поняття в цьому світі перекручують. Теж 8 березня, бодіпозитив. Тобто, дійсно, ми повинні приймати себе, ми повинні приймати інших такими, які вони є. Але виставляти це, показувати це, пропагувати це – навіщо? Адже у кожного свій стиль життя, у них такий, у когось інший. Навіщо до чогось склоняти людей? Навіщо нав'язувати свою думку? Я вважаю, що кожен має жити так, як йому хочеться, але пишатися цим, фотографувати це, навіщо? У кожного своє життя, своя доля, тому кожен сам володар свого лайфстайлу. Як ви вважаєте, чому феміністок так сильно висміюють? Мабуть, висміюють не феміністок, а радикальних феміністок, які у слові «хісторі» бачать «хіс» – його, та хочуть змінити на «хер» – її. Висміюють саме їх, тому що, як я вже казала, нинішній фемінізм, він є нормальним, адекватним, не радикальним, який просто бореться за рівні права жінок. Дівчата, як ви гадаєте, якщо ж свято все ж таки втратило свій первісний сенс і перетворилося у свято квітів чи уваги жінкам, слід з цим щось робити? І погано те, що ми почали забувати історію Міжнародного жіночого дня? Я вважаю, не треба прибирати свято квітів, свято початку весни. Це завжди дуже гарно, дуже позитивно. Це ще один привід привітати, сказати якісь теплі слова своїм родичам. Тому я вважаю, що треба зробити ще один день, ще одне окреме свято для цих квітів, для цих подарунків. А 8 березня, як це історично склалося, залишити Міжнародним жіночим днем, днем пам'яті за ту боротьбу, яка була ними зроблена. Цікава думка, дякую. А Тетяна, що ви думаєте? Взагалі, я вважаю, що ні в якому разі не можна скасовувати це свято. Для психологічного стану жінки це дуже важливо, бо жінка цінує увагу набагато більше чоловіків, особливо, якщо це увага чоловіча. Взагалі, потреба в чоловічій увазі – це найдавніший інстинкт жінки. Тому ні в якому разі не можна скасовувати це свято. У наш час на плечах жінки більше турбот, ніж було раніше. Зараз не просто потрібно створити і підтримувати затишок в домі, годувати і виховувати дітей. Зараз необхідно працювати, отримувати знання та в якійсь мірі робити внесок до бюджету сім'ї. Ці всі заняття вимотують жінку, часто у неї залишається часу
не залишається часу на себе навіть. Тому вкрай важливо приділити їй час в день 8 березня, дозволити відпочити і відчути себе королевою життя. Тож отримувати увагу в цей день повинні абсолютно всі жінки, як на мене, незалежно від статусу, віку та зовнішніх якостей. Кожна жінка і дівчина по-своєму гарна, кожна хоче визнання, любові та звичайного поваги від чоловіків. Так, а якщо ця увага, ці сюрпризи, цей відпочинок будуть давати жінці не тільки 8 березня, а в інші дні, то чи повинні ми залишати цей день як окремий? Так, я вважаю, що ми повинні залишати цей день як окремий, тому що це перш за все свято для жінки. І зранку прокидаючись, вона розуміє, що сьогодні її день, що сьогодні вона може носити так звану уявну корону на голові та відчувати себе королевою. Хотілося б, щоб наші жінки кожного дня прокидалися та носили з собою корону. Це питання до чоловіків. Дівчата, розкажіть про ваші найтепліші спогади цього дня. Я прожила дуже велике життя, то це буде не дуже легко. Тетяна, можливо, ви? Найтепліші спогади – це, напевно, коли мій татусь зранку зробив нам з мамою сюрприз. Він влаштував квест по нашій квартирі. Та таким чином він дарував нам маленькі подарунки. Нехай вони були не дуже коштовні, але вони були приємні для нашого серця, для нашої душі. Ми запам'ятали це назавжди. З таких романтичних сюрпризів, мабуть, можу пригадати, як мій хлопець зранку 8 березня зустрів мене з букетом та білетами до Одеси, мого улюбленого міста. Ми провели чудову таку морську подорож. От ви кажете про подорожі, про квести, а я пам'ятаю, як минулого року у мене був квест, як вийти з квартири, бо хтось із собакою не встиг добігти до подвір'я, і під ліфтами, під входом у ліфти у нас був дуже неприємний сюрприз. От. Також я вважаю, що це неприємний спогад, але досить забавний. Так, це дуже забавний спогад. Чи відчувала ти себе з короною на голові в такий день з такими моментами? Чудове питання. Я відчувала себе спортсменкою, бо я з 15-го поверху побігла на перший поверх, а потім я згадала, що я забула свій телефон вдома і побігла обратно. Ой, дівчатка, хочу вам порекомендувати більш дізнатися про фемінізм. Я вважаю, що він надасть вам змоги відчувати себе королевою без залежності від дня, без залежності від свята. Це просто відчуття, яке буде супроводжувати вас усе життя, але з правильними чоловіками, з правильним оточенням і з правильним поглядом на життя. Феміністки кажуть, що жінки, вони найслабіші за чоловіків. Це так? І чому? Ну, дивлячись з точки зору, якого виду способу життя роздивлятися. Якщо ми роздивляємося Олімпійські ігри, то, звичайно, що олімпійці, чоловіки, вони сильніші. Але у побутовому житті, ну як можна сказати, що жінка слабкіша? Жінка, яка несе сумки з супермаркету. Жінка, яка разом з цими сумками несе ще й своїх дітей. Жінка, яка народжує. Ну як вона може слабкіша? Тому важливо зрозуміти, що фемінизм та гендерна рівність – це не рівні здатності, а рівні можливості та права. Дякую. Взагалі, я вважаю, що з фізичної точки зору чоловік сильніше жінки. Але я зустрічала такі випадки, коли з психологічної точки зору та моральної внутрішнього стержню жінка набагато сильніша, чим чоловік. І це
Дуже гарно, як на мене. Дівчата, а що б ви хотіли побажати усім жінкам в цей Міжнародний жіночий день? Мабуть, ще більше подарунків, ще більше уваги, ще більше гарного настрою та, звичайно, відпочинку, який кожному не буде зайвим. А я бажаю, щоб у кожної жінки рядом був чоловік, який сильний як фізично, так і морально, який буде завжди підтримувати та робити приємні сюрпризи не тільки 8 березня, а й кожен день, кожного ранку в нашому житті. Так, такого чоловіка, поруч з яким навіть дуже сильна жінка буде почувати себе слабкішою. А що б ви хотіли сказати чоловікам? Чоловіки, ой, мабуть, дайте нам бути слабкішими, ніж ви. А я б хотіла порадити не чекати особливого приводу, щоб подякувати за турботу та висловити свою любов, а просто робити приємно жінці та цінувати кожного дня. Ой, ви зрозуміли мою думку, це дуже приємно. Ми зійшлися в точках зору. Це дуже добре. Дуже дякую. А якщо чоловіки не приділяють увагу жінкам, то що робити? Якщо ти з ним говориш, а він ні в яку, то що? Ой, це, мабуть, особисте життя кожного. То це треба розглядати окремі пари. Я не знаю, як це робиться в інших сім'ях, але у моїй родині завжди усі слухають одне одного. В незалежності від того, чоловік це чи жінка, кожен має право на свій голос. Я трохи не зрозуміла питання, говорить, а він не в яку? Це 8 березня саме, чи взагалі в житті, в стосунках? Взагалі в житті. Взагалі в житті? Ну, це вже дійсно вибір кожного. Це або ти це сприймаєш, або ти розмовляєш зі своєю коханою людиною по цьому приводу, та ви приходите до якогось одного висновку. До якогось компромісу. До якогось компромісу, так. Але ні в якому разі, якщо це бентежить вас, не можна це якось замовчувати та тримати в собі. Так, звичайно. І, можливо, якщо він все одно вас не чує, не йде до якогось спільного рішення, то я вважаю, що з цим чоловіком вам залишатися не треба. Ви повинні поважати себе, поважати своє життя та цінувати кожен момент. Кожен момент має бути яскравим та наповненим позитивними емоціями. І якщо ця людина не дарує вам таких, цю людину треба залишити в минулому. Так, перш за все треба любити себе та прислухатися до себе, до своїх внутрішніх почуттів. Дуже дякую. Ви слухали програму «Відкрита студія». Шановні друзі, ну, дозвольте мені тепер закінчити цю програму. Я дуже вдячний дівчатам, Міланочко, тобі за те, що ти провела цю програму разом зі своїми подругами факультету журналістики, студентами факультету журналістики. Вам дякую, Ірино, і вам, Тетяно, за те, що взяли участь, розставили багато крапок у жіночих питаннях на сьогодні. На жаль, їх не можна розставити в одній передачі, звичайно, але ми це спробували, і мені здається, що вам це вдалося. Я гадаю, що і нашим радіослухачам було цікаво послухати вас і подивитись на це вашими очами. Ну, а нам, чоловікам, залишається приєднатися до всіх поздоровлень, які лунають сьогодні напередодні з першого свята весни. Поздравляємо вас з цим святом. Добра вам, здоров'я, благополуччя. Залишайтесь завжди жінками і будьте коханими, і кохайте самі. Передачу підготували студентки факультету журналістики Мілана Головань, Ірина і Тетяна. А також слухали разом з радіослухачами номінальний ведучий цього ефіру Віктор Жоєн, а також режисер Олександр Сухач і інженер Наталія Назор. На все добре, до нових зустрічей в ефірі. Програма «Відкрита студія» на Українському радіо «Дніпро».